Ви хотіли, ви просили, благали, писали в коментарях. І я зробив, друзі, правдивий огляд на два самих дешевих, самих бюджетних на сьогодні тракторця безрамінних, трьохциліндрових. Будь ласка, то сінтайчики, то безсінтайчики, то не якийсь шолак, не якийсь ноунейм. Не тим не менш, перед тим, як купити такого трактора, вам треба знати пару речей. Вам треба знати пару речей, без яких, якщо ви такі не будете знати, то ви можете купити, а потім вже через місяць його продавати, так по-нормальному. Може бути, таке відео не дуже буде корисно на пользу йти мені. Но знову ж таки, політика нашого каналу, концепція, підказує мені те, що варто розказати людям по ділу, з чим вони будуть мати справу. І давайте зразу почнемо з кусіки. Так, давайте зразу почнемо з херні, яка вас буде чекати, коли ви купите собі такого тракторця. Поїхали. Самий перший нюанс. Які б навіть от беремо 4х4, ні, ось 4х4. Спередок ведучий тракторець. Навіть якщо ми беремо цей сінтай, бачите, тут дуже продуманий сінтай, поняли? Тут вже йде спереду редуктор, усилений мост, усилений передній мост. Ну реально, він як в Кентаврі 240-му такий, мощний кемовський мотор. Ну от то, що вам будуть розказувати любі консультанти. Я вам скажу так, що він не підійде під все. Розумієте, в чому прикол? Саме основна його біда в чому, що в ньому йде статична нерегульована колія 1,10 м. І хоч ти всися. Навіть там 1,09 м йде по 1,09 м йде по центрах. Від сюди до сюди. Відповідно, сажавочка, рядки 60 см. Можете забути. Потім, що ще? Коса, наприклад, косарка ви хочете поцепити, косарка йде по що 80 і відповідно, що сама косарка. Якщо взяти стандартну таку 135 лісічку, який навіть шифінг спокійно з нею працює, цьому сінтаю буде треба менше коса, бо йому буде трошки важкувато, бо вся нагрузка буде йти на ліву частину. Передній мост туди йде посилений, і все, задній мост йде в стандартних рублях сінтаївських. От. То не критично. Ну то важливо розуміти, що ви можете там перекинути диски місцями і за рахунок цього виграти там по 2-3 см буквально. Вот. Но у вас не буде колія, 1,25 м по центрах іде колія. В Донфенгу, в Фотоні, в ДТЗ, в ДВшці, в Оріоні 244-му, там, в Кентаврі 244-му. Всіх тих тракторах, які починаються від 6 000. Він тому і дешевше, вони тому і дешевше стоять, що він, а може бути навіть Сінтай, там ТНТ, самий улюблений, то що всі хочуть. Бо він йде 24-те колесо переднє, переднє йде 20-те, ось 16-те, тут 14-те. Вот, коробка йде 8-ступенчата, тут йде шістерка, от, і тут йде шістерка. Тобто три вперед повишених, три вперед понижених і дві назад, повишена, понижена. Там іде 8. Вот. Тобто по 4. Тих і тих. Но все одно буде 1,10 м. Як не крути. Як не крути, буде 1,10 м. Він за рахунок того, по-перше, має вужчу колію, понятно. Він має меншу устойчивість і він має площа. Хто учив фізику, площа, виходить, контакту з поверхнею, з ґрунтом, вона менша йде. Тому, наприклад, такого 40-го сінтая дуже легко перетягує, якщо їх сцепить жопами, 240-й рамінний шифен. От. Ну то таке. А от. Хоча він стоїть дорожче, тут три циліндри і нема ремнів, то що всі кричать. Ну от то такий момент, який просто варто знати. Я вам кажу, які. По-друге, другий момент. Вага. Стандартна вага трактора тонна 200, тонна 300. То знову ж таки, Лавоу, Джинма, ДТЗ, Донфенг там трохи важче йде. Вага даних тракторів йде в районі тонни. Причому назільно відрізняється передок без передка. 40-й Сінтай йде взагалі до тонни 980, десь
приблизно, плюс-мінус, кругом бігом кілограм, такі йде десь тонну 50. Я особисто не важив, але я просто в технічних параметрах багато приходиться. Ну, та і файтери, там скаути, ті 244 моменти, воно все дуже похоже, там відрізняється воно трошки. Знов ж таки, 244-й шифер, ну, наприклад, да, я не агітую за шифер, він там тонна 300 йде, він стоїть на штуку менше. І колія там іде 1.25 м. Ну, нюанси, поняв? От якщо ви не знаєте тих нюансів, то ви можете переплатити, наприклад, да, і взяти те, що вам ну, не буде підходити. Воно буде працювати, але воно не буде підходити вам. Поняв? Вага – то тягове зусилля. Тобто, якщо, знов ж таки, Донфенг, Фотон, Кентавр, ДТЗ, Джинма, всі трактори великі, вони спокійно 2.25 пуг беруть і піздячуть, як то кажуть. Тут, якщо з пугом 2.25, брати пуга 2.25 на такий трактор, то бум буде важкувати. Йому буде важкувати. З передком, без передка взагалі, ну, в залежності від ґрунту, якщо там піщана земля, то потягне, якщо ні, то 2.20 беруть переважно на такі. Без передка, якщо під горку, чи от люба наклонна поверхня трохи, плюс чорнозьом такий жорсткий і все. Без передка ви орати не будете на любому, навіть на шифінгу, то навіть на там, ну, орати нормально в понятті того, що буде робота нормальна, а не непонятно що. Тут з передком вже буде картина ліпша, але все одно тонна ваги не достає йому трохи ваги. Навіть то, що в нього грузи стоять, з грузами з усім, конструкційна вага все одно йде менше. Навіть 244-й шифен йде важче. От. Вам ніхто тих нюансів не розкаже. От саме обідне. Будете дзвонити дядько, складав 5 років дрочі на трактор, туди-сюди набирав. Йому, о, є, без ремнів, супер, плати 5,5 там, чи 5,300, забирай без ремнів. І він не скаже, що є варіант на ремнях, але він буде більше роботи робити, дядьку, і дешевше в обслуговуванні. Розумієте, тут стоять дуже круті мотори. Тут стоять дуже хороші коробки витривалі, які ходять дійсності. Але поз'єднувальна муфта між мотором і коробкою має таке слабе дзвіно. І ви, може, через 2 роки, а може через 5, але ви до неї будете заглядати. Ви до неї полізете, ви будете відкручувати ті болти і міняти ту муфту. От. То, хто власники Сінтаю, вони знають той нюанс, я теж по-чесному про нього розказую. То вона не буде постійно сипатись, але буде момент, що вона вийде з ладу. Бо там, ну, як то кажуть, слабий. Самий дешевий трактор. Самий дешевий трьохциліндровий трактор, він не буде всю роботу робити. Вам не скажуть, що він там легший. Вам можуть налапшати, що він важить. Там 3 тонни, ну, 3 тонни вони налапшають, але тонну 200, скаже, важить майже як Донфен. Там, ну, можуть різно. От зато мені обідно. Тому я і записую такі відео, розумієте, щоб люди знали, що вони беруть. Дійсності. Але, знову ж таки, з переваг таких тракторів, будемо казати, саме головне. Звісно, ви коли сідаєте трактор любий на ремнях, вмикаєте передачу, даєте газу, у вас розкручується мотор, розкручується маховік, потім передається то все на коробку, і він тако постепенно, постійно, як потяг, набирає таку постепенно швидкість. Йому треба місце для маневру, щоб вийти на нормальні обороти робочі, на нормальну тягу, йому треба так само і розворот. Шифінгом, отут, наприклад, отут. Ну, можна розвернутися, але я тако з'їжджав навіть в канал. Ну, тобто, бачите, місце таке, ну, воно не маленьке. Шифінгом тут важко розвернутися, бо знов таки він йде, виходить, рульова система так устроєна. Перше, гідрача нема, а тут з передком вже буде гідрач. Ну і по-друге, радіус розвороту дуже великий. Він не маневрений, він досить в управлінні. Ну, от, три циліндри, ви себе передачу відкнули, все, пошарували, відкнули назад, пошарували. А на пасах кожен раз це розгон, от, розгон, розкрутка. Ну, от. Тому, звісно, паси і мають свої мінуси. Я не кажу, що треба брати на ремнях. От. Але знову ж таки є і друга сторона медалі. Поняли, що стосовно тих тракторів, що стосовно шифенгу. Давайте пройдемось по них, подивимось, що вони з себе представляють. Я зараз вам відкрию капотика. От. Я зараз вам відкрию капотик на тому файтері. А, і ще нюанс. Може бути, дивіться. Може називатися ДМТЗ, може називатися... там, наприклад, Сінтай, як є Сінтай, може називатися Файтер, може називатися Скаут, то все, фактично, вся базова ходова частина, вона
йде Сінтаївська. Вона йде Сінтаївська, там десь має бути на рамі, зараз я знайду. Обов'язково вам покажу. А ось о, маркировка XT244. Таку маскировку саме, вон там теж, бачите, якщо приблизить, теж на рамі видніється. А ви знайдете на любому, а то вже брендують в нас в Україні. Там є компанія Scout, яка свої трактора іменує так, замовляє. А є компанія там DMTZ, є компанія, там ще якісь я бачив нові, появилися. Этот, як його, господи, що з тіктоку було таке? Terraforce, вот, Terraforce. Ну, база вся, друзі, однакова. То один завод кліпає, хороший завод, непоганий завод. Розумієте, та техніка ходить в людей. Сінтай 120, Сінтай 180, Сінтай 220. Ходять в людей досить багато років. Є про них багато відгуків. Більше за все, я сам особисто заходив на OX, знаходив дуже багато на продаж. Є тракторів там. Там хто по 3 продає, хто по 4, хто по 2, ну, звісно, в залежності від стану. Ще живеньких таких, от, там, заднеприводних, там, 180-х, там, 220-х, переважно більше, да, сінтайчиків. Тобто вони по 10-15 год будуть працювати, поняли? То іменно лабуда, розказні продавців, які втюхують вам, чи беушні білоруси, чи і беушні японці, що Китай не працює. Реально, сінтайчики 180, сінтайчики, якісь були 160, 180, 220 були, 120 були, взагалі старенькі. От зайдіть в OLX і знайдете там досить багато об'яв, що люди продають, і воно вже ще в нормальному робочому стані, вони бігають. Тобто не треба вірити всьому, що вам кажуть, розумієте? Вам чаще всього будуть казати тільки, щоб ви потратили у них свої друзі. А я вам іноді хочу розказати, як воно є. Потім я, звісно, вихоплю за це хейта в коментарях, потім мені ще прилетить від начальства, що ж ти таке, треба ж техніку всю казати, що вона хороша. От. Ну, звісно, блін, я ж не для того тут тільки бігаю, щоб собі набити карман. От. А хочеться, щоб люди були довольні, працювали і мати хорошу репутацію. Тому так, друзі, є багато нюансів. Ця техніка дуже, дуже класна в сади, в тепліці. В якісь. Або якщо там у вас дуже багато ділянок, таких огородів маленьких, де там маленькі проїзди незручні, або там на малину, на які, ну коротше, на кустарникові якісь там, грубо кажучи, плантації. От в сади беруть часто, да? Ну, тобто на такі ділянки, на такі роботи, де дуже важливий компактний розмір, габарити і маневреність. І тут вже ваші габарити, то що всі трактори йдуть там 1,23 м, 1,25 м по ширині коліс, а тут у вас йде 1,10 м і можна ще зузити, наприклад, тут навіть можна ще ступитися і зузити. Трошки, бачите, тут є місце, куди зузити. О, і там так само. В 240-х ТРК взагалі регулюється колія, як в тому, як в мототракторі. Тобто, бачите, тут така балка розбирається і можна відрегулювати колію. Тобто, де важна компактність, де важна габаритність, де робота люба поміж рядкам по любим, ви собі виставили там, як треба, колію чи зузили, знову ж таки, вузенький скат, щоб не давити посіви свої і так далі, то для своєї роботи техніка файна. От, знову ж таки, там тягати якогось прицепа, знову ж таки, любий мотор 385 кемовський буде економічніше набагато за здоровий одноциліндровий шифенгівський мотор з F138-2, там де один циліндр здоровий, він і шумний більш, і гріє, гріється, потім перегорає там прокладка, там гірше зроблено охолодження, там залізо круте в шифену, питань нема. А от чисто по таких якихось нюансах, от, звісно, кемовський мотор, двоконтурне охолодження, антифріз собі залили, все, він вам буде працювати як часи. Такий мотор саме стоїть в Данфенг, такий мотор саме стоїть в ДТЗ-шках, такі, ну, не всіх там ДТЗ-шках, що GD-шні є. Фотон Вовол, тобто самі дорогі трактора, які стоять там по 7, по 8 тисяч долярів. Такий самий мотор зараз стоїть в цих тракторах, які стоять до 5, ну там 5-200. А оцей 5200 без передка 4,5. Я вже буду казати ціни.
От. То без знижок ціни, звісно, ще є там туди-сюди, як завжди. От. Є перевага, да? Коробка передач, там знову ж таки, у вас набагато буде зручніша сінтаївська коробка, як посадка, сіли собі, він здається, ну він, до речі, ще момент, якщо ви людина така, як то кажуть, не такий дрищ, як я, а добре їсти м'ясо, багато м'яса у вас є, бачите, кажете, що я наживаюсь, що я зажрався, та я по мені не видно, що я зажрався, поняв? То вам буде тісно тут, банально тісно. Хоча, ну, по зросту, от зріс мене 1,90 м, я нормально тут достаю до педалів і так далі. Але от по ширині, ось це я вже вкрило вперше, так само тут. Поняв? Ще який момент. Звісно, так само і дешево. Тут поставили хороший мотор, тут хороша сінтаївська коробка. Ну, так як той трактор самий-самий іде дешевий з усіх трьохциліндрових, то тут багато на чому економили. Проводка, вся електрика повністю. Потім кузов. От бачите, навіть поставити таку просто перемичку між крилами, ну то мелочь, звісно. Ну, перемичку між крилами, щоб вони отак не тіліпались. В шифінгу є перемичка, а тут нема перемички. Так само приборка, так само капот, тобто всі кузовні елементи. Потім там десь оці тяги теж я чув, що там шплінти такі, такі тоненькі, бачите, як проволока, теж його заріже, треба буде щось. Ну коротше, таке по мелочах, треба буде все одно, ну ви... Дон дяді Федю купили, отут теж, бачите, оті позрізає. Та й самі ці залізки, вони такі, ну, трохи, поняв, пластилінові. От саме оця всі тяги, тяга на тормоза, тяга на щеплення, от там ручний газ, бачите, як зроблено, воно все, ну, типу, блядь, що це таке? То як в мототракторі, похоже дуже, ну, от такі от, бачите, яка гірлянда проводів, поняв, сюди попаде іменно вода і все. Ну, вона попаде на один раз, потроху, потім десь щось перемкне і не буде працювати датчик, і не буде працювати там вже чи запалювання. Ну, коротше, то, що вийде на провода. Тому вся електрика має бути повністю проізольована, і то, ви бачите, хлопці проізолювали трохи те, що збирали. Воно все одно, оці навіть гофри. Оці гофри настільки херові, що... Вони не захищають ніфіга, по-перше, тому що тут є такий як розріз, і вони від сонця, от один сезон ви від'їздите, вони від сонця під дощем постоїть трохи, раз-два попав, потім на сонці нагріється, і тут розсипеться той пластик. От такі всякі моменти, поняв? А ті ще ковді, як пробачите на туалеті, підйом капоту. Коротше, дуже багато нюансів, на чому зекономили. Да, база тут непогана. Які є проблеми там в технічному плані, я теж сказав. Є дуже багато моментів, на яких, да, зекономили. От, тому майте на увазі, по-перше. І по-друге, звісно, про те, що я сказав, про, наприклад, про навісне зараз. Та ще раз покажу вам навісний порядок. О, дивіться, тут є ще нюанс такий. О, трьохточка. Три циліндри, там ремнів нема, все, кругом бігом. Трьохточка, бачите, яка відстань від колеса самого до того місця, де цепляється вже дотяг і де цепляється навісне. По-перше, вона сама слаба з усіх. Тобто шифінгу навіть 40-му трьохточка підніме більше, і рільси потужніші, то видно візуально, вони довші, вони розчитані там на більше, там пуга більше і так далі, тут вони вже все йде менше, от. І на підйом, і сама по собі, бачите, вона вузька, тут ще можна її підстроїти, але все одно, тут ну, типу, є потолок, і на все навісне ви можете використовувати оприскувач, наприклад, на 300 літрів повністю заправлений, що може, там 400 вже не піде, і то, ну 300, я думаю, підніме спокійно. От, півтони вас не буде піднімати, воно не розраховуєте на розказні, да? От, так само задній мост, бачите, він, ну, знову ж таки, в шифінгу 40-му грубше йде мост. Тут він проще, слабше, він не розрахований на такі навантаження. Якщо йому добре давати просратись, то понятно, що і в мосту може щось відрігнути. Тобто він розрахований на менші нагрузки. То не на гектари, на поля, на оранку, трактор, то, ну... Там на 5, на 7 гектар, на 10 оранка, я взяв би навіть краще 44-го шифенга, ніж нього. Ніж нього. От, ну,
знову ж таки, аналізуючи задачі, що фен не піде, бо то корчина неповоротова, незручна, яка шумить так, що вуха все село закладає, всіх вуха, всі собаки будуть ваші, поняв, будете їхати. Тут все ж таки більше комфорту, більше зручності, більше, ну, в плані технологічно, знову ж таки, блокіровка моста заднього є, знову ж таки, в повнопривідній версії є гідропідсилювач руля, от, і взагалі, сам по собі, як я сказав, френсінг, да, він непоганий. От, що сюди з навісного стане? Фреза 1,40 стане, ну, 1,30, якщо дуже важка земля, можна взяти 1,30, да? І чим взяти 1,40, там, якщо заважко, пару ножів скрутили собі, там по вазі воно піде, там 200 на кілограм фреза піде. Копалка, транспортерна велика, здорова польська, буде важко йому, поняв? Особливо задньопривідному взагалі буде тяжко в такому. По спередком ще більш-менш, але все одно трясучку краще брати. Сажалка двохбункерна теж піде, полячка. Коса 135 зі здоровим плечем, от хто користувався, бо по косах немає актуальної інформації. Но мені здається, що теж буде в плані того, що він вузенький, і може трохи бути противовес, поняв, на одну сторону. Бо я тако на повороті, коли на скорості заходиш, трохи починає, ну, наклон давати. О, бо знову ж таки ресори тут нема, тут просто йде балка. Балка йде, вона там повертається ліво-право. Ну, тут ход дуже маленький, так само і на цій балці, вона теж, мост повертається, але ход маленький. От, в тому плані, поняв, нюанс є. От, ну, що стосовно косарки, я маю на увазі, що на печі, хто користується, може таким трактором, хто користується, роторкою, з якою роторкою краще, я би радив, звісно, взяти 1,25 роторку, саму меншу полячку, от, воно буде хорошо. Борони важка річ, борони більш 1,50 чіплять не варто, от, борони, прицеп, півтора тонни він потягне, 2 тонни потягне, але ось в такому, якщо прицеп повністю вгружений, можете встряти, бо знову ж таки він вузький, я вже казав, площі контакту з землею менше. Якщо трактор був би ширший, була б грубша резина, він був би важчий, знову ж таки вага. Тому, як то кажуть, можете десь і встряти. Особливо без передка можете спокійно. Блокіровка є, але вона не завжди спасе. Як всі знають, всі розуміють. От. Тому є такі варіанти. Можна придбати, можна приїхати подивитися, можете набрати, я вас підкажу вам по-нормальному, скажете, що будете робити, я, власне, сам поняв, лопату тримав 2 рази в житті, поняв, лопату тримав 2 рази в житті, і один раз пробував на такому тракторі їздити, но я, дуже з багатьма фермерами, людьми спілкувався, 7 років через мене пройшло стільки тракторів різних, я чув відгуки, чув негатив, були гарантії, були возврати, був брак, були добрі відгуки передачі, там, Сава, Магарич і так далі. Можу по техніці підказати, який буде служити, який для чого більш підходить, по моделях, бо зараз тих китайців стільки, повен інтернет тих китайців, і щоб якось адекватно розібратись, знаєте, кожен своє хвали болото. Кожен продає те, що вигідно, те, що прийшло там в кількості в якоїсь, чи там де більше моржа, де більш заробіток для менеджера, для продавця, для магазину. От. А дійсно мало хто питає в людей, що будете робити, які роботи там, да? Тому звертайтесь, я підкажу, розкажу все як положено. От. Доставка теж є, доставка йде безкоштовно, без передплати. Розрахуночки всі на місці, техніка вся з ліцензії, сертифікована, розмитнена, все, всі документи повністю присутні, робляться, ставиться на облік, ставиться на номери, всі ці процедури безплатно. Також трактор приїжджає до вас вже залитий всім, провірений, обкатаний, предобкатка там мотогодина десь проходить, а ну скільки тут, а, мотогодин, 1,6, бачите? 1,6 мотогодин, то не то, що він вживаний, друзі, то спеціально робиться для того, що, наприклад, якщо є, то все-таки Китай, да, якщо є якийсь заводський там брак, да, в тому тракторі, то
буває таке часто, от раніше було, що тільки клієнту трактор проїхав, і там він зразу завів, проїхав 50 метрів, або мав. От таке чаще всього. Або там через пару років. Тому що є момент браку. Тому ми викатуємо ті пару годин тут. Поняв? Пацани тако трохи дають нагрузки. Ну, не щоб шатати, але таке трохи там газу дати на передачі, там, на четвертій, тако тут втулить. Чи там, ви бачите, такий круг. То, типу, на передачі і такого, типу, дріфт, ну, легенький, поняли? Теж не для того, щоб ушатати, а для того, хлопці збирають їх. Вони, повірте, чувствують, як цей трактор, що там відбувається, просто сидячи на ньому, коли ти 100 штук зібрав чи 200. Просто, щоб якщо якесь там є заводський косяк, там якась тріщина в шестерні, чи там якісь щось, що, то воно вилезе тут, в нас. І ми вже його, ну, відповідно, там, чи замінним, чи спишем, чи на запчасті, якщо щось серйозне, чи там підлагодимо і поставимо нову справжню запчасть, і вам відправимо. Тобто предобкатка вже проходить повністю, залити всі жидкості повністю, соляра залита повністю, антифриз залит, все в круг, всі жидкості, все, змащені ступиці, змащені колодки, все, як положено. Приїжджає, роздивляєтесь, сідаєте, проїжджаєте туди-сюди, пробуєте, якщо все працює, все добре, слава Богу, розрахунок, документи, все як положено. От. Ще які нюанси. Знову ж таки, самі бюджетні синтайчики, самі дешеві трьохциліндрові трактора. І може бути, коротше, косяки. От бачите капот в царапині? От. Тут, певно, балончиком закрасять. І буде нормально. От. Такі ще є нюанси, поняли? По кузову, бо краска, ну, от знову ж таки, то десь не ми що мову шатали, то десь він пливе морем, там в контейнері десь погано запечатані були кривлі, десь тиранулось, чи там на відгрузці, от, на таможні, ну, де завгодно може бути. І все, тут тонкі свої фарби, тут нема ґрунту нормального, нема лаку, тут трошки, ну, тобто, подумати треба буде про те, що красить. От. Ну, в Сінтай такі вже більш-менш. От у нас мототрактор, там взагалі, поняли? Треба балончик окраски давати подарок, щоб нормально було. Тут вже більш-менш. Но все одно, не думайте, що там бога красочна, як на Мерседесі чи на Джиндірі. От, що можна такою отверткою довбити і нічого не буде. От, тому так. Ну і ще дуже багато нюансів. Я просто все в одно відео не вміщу, і теж мене 40 хвилин слушать чи годину. Вас, я думаю, не буде цікаво. Тому звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Знову ж таки, з вами був канал Мені Трактор, з вами були два самих недорогих трактора без ремінного приводу, без ремнів, трьохциліндрових на КМ-овських двигунах. Доставочка у нас безплатна, без передплати, прямо додому, розрахунки всі на місці. Дзвоніть, будемо раді вам допомогти.